Зібрати череп буквально по шматках. Лікарі Мечникова врятували бійця, що потрапив у ДТП на Херсонщині. Найкращі хірурги обласної лікарні боролися за його життя 6 годин. Медики називають цей випадок унікальним. Деталі у наших журналістів. Дуже було мало шансів, і ми цю операцію довго підходили. 33-річний військовий Анатолій потрапив у ДТП під Херсоном. Череп розколовся на дрібні шматочки. Хірурги кажуть, операція була надскладною. Працювали буквально на мозку. Унікальний случай сьогодні в відділенні реанімації політравми. Больной, який поступив після ДТП, із огромнішою черепно-мозговою травмою, зробили величайшу операцію, яка спасла не тільки життя, спасла і сознання. Контролювати стан пацієнта, коли той без тями – одне з найважливіших завдань у ході операції. Навіть найменше анестезіологічне пособие сопряжено з определеною степенью риска. І треба бути готовим до будь-якої, навіть, в общем-то, нестандартної ситуації. І правильно вийти з неї нам допомагають наші знання, учоба, постійна робота, практика. Біля Анатолія його мати Валентина. Каже, операція не просто врятувала сину життя. Він має всі шанси на повноцінне одужання. Я дуже щаслива, що ми потрапили в цю іменно лікарню. Ну, я не знаю, відношення європейське, скажімо так. Лікарі терпеливі, все нам пояснюють. І його дуже швидко от поставили, підкріпили, щоб можна зробити було цю необхідну операцію. Операція була надскладна. Голову збирали по кусочках. Дуже. 6 годин, ну, майже 6 годин була операція. Після подібних операцій існує ризик втратити зір або пам'ять. Анатолію пощастило, кажуть медики. Вже за декілька місяців він повернеться до звичного життя. Олена Тотель, Світлана Ставцева. Деталі.